Успокойся, сядь. Пусти нахуй, блядь. Можемо застосувати спецзасоби. Я служу свою нахуй, блядь. Я хочу подивитися, як ви успокоїтесь, блядь. Предупреждаю, будемо застосовувати спецзасоби до вас. Які спецзасоби? Якщо він угрожає мені. Він угрожає мені. Вам ніхто не угрожає. Потому що завезли в Редакцію, блядь, ми розберемося, запишемо заяву. Закривали транспортним засобом у стані сп'яніння. Все, поїхав в Редакцію. Ладно, забрали мене в Лубі, а ось з цим хером, блядь, і розоб'єруся. Так, ви що, керували автомобілі у п'яному вигляді? Ні. Ні? Ні, оцей от лейтенант мені дав мені поліцію. Так, ну ви напишете про це заяву. Так, напишу заяву, заберіть мікрофон, пожалуйста. Керували транспортним засобом в п'яному вигляді? Пожалуйста, я зараз вийду. Ні, ви не маєте права мене держати. Це ваш мопед? Ні. Тобто можна його конфісковувати? Все, звісно, давай. Халіков Сергій Анатолійович. Так. Скажіть, будь ласка, ви алкотестний драйв будете продавати? Ви самі алкотестний драйв, будь ласка. Драйв до одного теста, бля, я проходжу, так. А далі в медицинських поїду в медицину. Оцей, блядь. Тримайте. Ні, руки не беру. Так, Варшанідзе звикли сказати. Як ви будете дудити, ви руки не берете? Ви покидаєте місце. Подожди, Петро, будете проходити чи ні? Це не до мене, камеру я не включав, щоб її виключати. Я теж не. Ви будете продавати чи ні? Він кореспондент, він має на це право. Я не маю права дивитися, блядь, на камеру, блядь. Ви будете продавати алкотестер? Без там. Ознайомтесь, будь ласка, що трубка, вона запакована чи ні? А чого ви маєте? Під медичний огляд будете проходити? Ви не маєте права, бля. Дивіться, якщо ви не будете віддавати відповідь, ми будемо розцінювати, як відмову від проходження медичного огляду. Ви будете продавати алкотестер? Не трогайте, не шарпайте, не маєте шарпати. Ви не маєте права. Ви не маєте права. Так, ще раз я запитую вас останній раз. Ви не маєте права, я трогаю. Далі, Сергій Анатолійович, скажіть, будь ласка, будете проходити медичний огляд? Камеру. Я зрозумів, алкотестер будете продавати? Ви чуєте, що ви повністю відмови від цього? Так, я освідчу, що ви відмовляєтесь від проходження алкотесту. А ви хто такий? Мене звати Роман Варшанідзе, я журналіст. Будь ласка, не підходьте. Все, не трогайте, хай ходить. Все, я поїхав сюди. Ні, ви нікуди не поїдете. Ні, ми зараз зафіксуємо в протоколі, що ви відмовились від проходження алкотестеру. Я журналіст Роман Варшанідзе. Я надам документи при складанні протоколу. Тримайте дистанцію. А що ти, блядь, сука, не кайся, сука, блядь. Я попереджу, будемо застосовувати фізичну. Зараз я балабана дзвоню, блядь. Не трогай, хай ходить собі. Він же ніколи не діє нічого. Він нападає, він нападає. Анатолій, не треба нападати, стійте, будь ласка. Дивіться, щоб камеру не трогали. Так, не підходьте. Тримайте дистанцію. 16 травня 2024 року в Овідіополі на вулиці Міра затриманий, ну, зупинений водій на ім'я Сергій у нетверезому стані. Наразі поліціянти складають адміністративні матеріали з метою притягнення Сергія до відповідальності. Якщо у вас є якісь претензії, ви не хочете їх писати, ви можете... Є розбори, бля, що наша поліція робить, блядь, приходить, блядь, ця мобілізація? Що наша поліція робить? На даний час вона складає адмінматеріали на вас. Ну, на мене... Конкретніше. Це кого? Предметніша розмова, що була. У мене немає претензій, бля. Я можу сісти на мопед і поїхати. Не можете. А чому? Правоохоронці. Ваш стан не дозволяє такого. Тому що у вас є ознаки алкогольного сп'яніння. А ви доказали? Ви відмовилися проходити алкотест. Ну от я відмовився, ви не можете доказати. Ви не маєте права взяти мою... На жаль, Кодекс про адміністративні правопорушення передбачає, якщо особа відмовляється від проходження драг-тесту або медичного огляду, і на це є поняття, які підтверджують, що дійсно особа відмовляється від цього, вони мають право на вас класти цей адмінматеріал. Плюс ще і журналісти приїхали, це зняли. Які журналісти? Редакція Альтернатива. Альтернатива? А ну покажіть свої достатньо. Сьогодні ви будете в ефірі. Так що, в принципі, завтра теж подивитись. А Овідіополь побачить сьогодні свого героя. скажуть за свої зусилля. Добре. Далі що? В принципі, ми вже більше нічого не хочемо. Ми хочемо оформлення адмінматеріалів. Ви не маєте права цього. Ви можете... Кого право ви не можете скрити? Все, я ухожу. Я покажу собі далі. Скажіть, будь ласка, а це ваш транспортний засіб? Підходьте сюди. Так, це ваш транспортний засіб? У вас є документи на нього? У всіх немає документів. Анатолій, зараз все. Іди сюди, будь ласка. Так, Анатолій, у вас складені матеріали. Так, камери виключайте. Ні, це світ, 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 світ. Ні. Стигніть дати вирішення такої постанови. 63 стаття Конституції України заходить в тому, що... Будь ласка, де працює? Десь не працює, тому що я не працюю. Який? Яка є? Радіотик? Ким працюєте? Ким працюєте? Приєдналися до цієї постанови, де сума штрафу більше, ніж тут. Бо тут, будь ласка, два підписи. Я вам даю копії даних матеріалів. Це 126 частина перша, що керували мопедом без страхового полісу. А де страховий поліс? Ну, він по закону дуже... А давайте по закону, давайте по закону. Давай зараз перейдемо перед закону. Давай. Хорошо, і тут ще одну ставку. Ні, все. Ви відмовляєтесь, так? Я правильно зрозумів? Так. Тому що, блін, то можна на страховку зараз, ви ніде не візьмете і ніде не страхуєте мопед. Ви повинні були вже давно страхувати, не зараз. Тобто ви, дивіться, будь ласка, Анатолій, ви будете 126 частина перша за страховку підписувати, не будете? Ні. Дякую вам. Так, ще раз дивіться. 121 частина п'ята, що ви керували мопедом без захисного мотошолому, будете підписувати? Ні. Ви не бачили цього. І ще одне питання. Будете підписувати, чому не мопед не зареєстровано в відповідному порядку в МВС? Будете писати чи ні? Чого? Що не зареєстровано, номерів немає на ньому. Він має бути зареєстрований в відповідному порядку. Ще раз, блядь, де ми зараз зареєстровано в нашій Україні, блядь? Скажіть, найголовніший протокол по статті 130. Будете підписувати, ознайомитись? На що? То, що ви керували мопед, наявний признак алкогольного сп'яніння. Давайте перевіримося, давайте. У мене одної приміри немає. Відмова. Давайте. Більше я не можу нічого сказати.